Вночі під завалами зруйнованого російською ракетою будинку у Кривому Розі рятувальники знайшли тіло ще одного загиблого. Це півторарічний хлопчик. За остаточною інформацією, ракетний удар по Кривому Розі забрав життя 4 людей, 13 постраждали, серед них 4 дітей. Також вночі російська окупаційна армія била по Нікопольщині, гатили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Є понівечені будинки та лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без постраждалих.